Розпочинаємо після матчу прес-конференцію команди поліції охорони зону «Динамо» міста Тернопіль. І сьогодні можемо поспілкуватися з головним тренером Юрієм Кравцовим та догравальником команди Назаром Мамчуром. Назаре, як вам сьогоднішня гра? Ну, сьогоднішня гра не задовільнює нас, не справилися з прийомом. А коли нема прийому, тоді і гра ваша. Все на двох блоках. Ну, команда «Епіцентр» – це хороша команда, грає на досить високому рівні, в Єврокубках. Ну, нічого, будемо робити висновки і рухатись далі. Скажи, тільки трошки мало грає на високому рівні, так? Ну, мало, але грає. Дякую вам, Назар. Ми будемо грати, ми почнемо грати. Будемо. Юрій Анатолійович, що ви скажете про сьогоднішню гру? Планований для нас результат. Першу партію просто програли, друге трошки боролись, трошки ще краще боролись третє. От якби дійшли до п'ятої партії, то боротьба була по-настоящому. Ну, це жарти, в принципі, ви самі бачили, я думаю, глядачі теж бачили. Трошки іншого порядку на сьогоднішній день дві команди. На сьогоднішній день. Хотілося, щоб була система роботи, щоб були люди, які грали хоч трошки часу разом. Багато для цього треба і клубної роботи. Дай Бог, щоб вона пройшла. І безумовно, і по кандидатам, і по людям. Дякую вам. Побачимось на наступному. Вам дякую.